Прооперована, але без свідомості. Стан 20-річної дівчини, яка випала з балкону 9-го поверху у Хмельницькому, медики оцінюють як важкий. За її життя боролися близько 4 годин. Маємо наразі важкий переломи тазу, злочеревну гематому, внутрішня велика кровотеча, пневмоторакс. Зроблено все можливе. На жаль, отримані травми, закрита черепно-мозкова травма. Стан важкий, але стабільний. Жодних прогнозів щодо одужання дівчини лікарі не дають. Наразі вона в реанімаційному відділенні Хмельницької міської лікарні. Трагедія сталася сьогодні вранці у дворі цього будинку. Під'їжджав автомобілем, бачив, що скоро летіла, то я її пропустив на повороті. Правда, все дуже швидко сталося. Я під'їхав, то бачив, що когось грузили в машину. Вже потім від сусідів дізнався, вже, що випала дівчинка з 9-го поверху. Кажуть, що от впала на траву. Буде трава, що так пом'якшило падіння, якраз приблизно сюди на траву воно впало. За словами сусідів, дівчина живе разом з молодим чоловіком. На момент знімання двері квартири нам ніхто не відчинив. Поговорити з найближчими сусідами теж не вдалося. Подію, що сталося, правоохоронці кваліфікують як нещасний випадок. Надія Драганчук, Іван Мовчан для інформаційного випуску.